Можливо, це зародилося в мене дуже-дуже давно. Адже 8-річною дівчинкою я вже знала, що таке голодомор, коли твоїх батьків і дідів, ну, треба було почати з цього, викинули з хати тільки за те, що в якогось родича діда було трошки землі більше, можливо, ніж у кого, та дві корови. І я у 8 років опинилася разом із сім'єю у місті Єнакіїв Донецької області у 30-х роках минулого століття. Саме тоді розпочинався голод. Спочатку ніхто не казав, що то був голодомор, а то був справжнісінький голодомор. Їсти не було чого повністю. У моїй пам'яті і зараз, і я відчуваю, немов ті трави, які доводилося їсти, тих коней, яких вивозили мертвими вже із шахт, а батько приносив додому кістки із них, які кипіли в чугунах у матері, розповсюджуючи таку смердяву по всій хаті, що і зараз, здається, деколи чую. Кидали туди кропиву. Щастя то велике було, коли вже на дворі була кропива. Їли все, що можна було пожувати. Дітки ходили месілими гурбами, спочатку на могили, на могилки. Коли хоронили людей, спочатку роздавали всім хоч чого-небудь по шматочку. А потім, коли і в людей не стало, вже бігали так, дивились. Інколи бачили, що ще у дяді чи в тьоті двигалась чи трусилася нога чи рука. Але її вже закопували, тому що їхати другий раз по них було нікому. І коли я прибігала додому і питала свого татка: «Тату, а чого ж ту тьотю закопали? Вона ще жива була». А тато пояснював: «Ти ще маленька, не розумієш, їй легше там буде, бо все рівно вона вже помре від того, що нема чого їсти». У 32-му році ми ходили, у мене ще було дві меншенькі сестрички, одній із яких було всього 1.5 роки. Мати моя працювала на цегельні, і батько пізніше на цегельні покинув уже шахту, перейшов на цегельні. На кожну людину, на кожного члена сім'ї, на батькам давали по 200-300 грам зеленого хліба гіркого, а нам по 200. Ця дитина, якій було 1.5 роки, гойдалася у ненці, як називають на Волині, у люльці, яка була прибита до потолка. Ми її розгойдували і тікали з сестричкою подалі, щоб не чути було, як вона плаче і просить їсти. Так вона у тій люльці, в якій гойдалась, і померла. Мама лежала в лікарні, саме хворіла на тих. Тато прийшов із роботи і збив ящичок, у який поклав ту дитинку, підвіз до лікарні сестричку разом зі мною. Мама виглянула, подивилась, попрощалась, і тато повіз на могилки.
Поки мама вийшла з лікарні, могилу вже знайти було тяжко. Умирало стільки людей, ніхто не дивився, чи там лежали люди, чи там закопані, чи не закопані. Довго шукали ми могилки моєї сестрички. Так, я вважаю, і не знайшли. А старшенька сестричка, якій тоді було 6, мені 8, а їй 6 років, бігаючи по вулиці, десь попала у халабуду, яка збирала безпритульних дітей. Укинули її, вона ще не знала, як розказати, з якого вона села, хоч це було на Донбасі, ми жили вже пізніше у такій хатині, де померли всі люди, і ми туди ще перебралися. Попала вона в дитячий будинок. Місяць мама її шукала з гіркими сльозами кругом. І на кінець, о чудо, знайшла те дитя. І коли стала забирати додому, воно не хотіло йти вже ні до мами, ні до тата, ні до кого. Того, що йому там давали хоч яку-небудь їжу. Отак ми мучилися до кінця 1933 року, коли я пішла в перший клас. Чому я кажу, будь-то легше? Бо в школі нам варили якусь баланду і давали потрошку, а ми за це ходили по полях із важкими відрами води, такі малі, худі, страшні, виливали ховрашків, які пожерли наш хліб того в нас. Нам так пояснювали діти, хліба немає того, ми ж не розуміли, ховрашки повиїдали. А ми йдемо, кажуть, співайте, ми не здужаємо. І ми співали пісню, я запам'ятала. Складаєм тобі, товаришу Постишеву, рапорт. За те, ми ж його так любили, дітки маленькі. Ми його бачили в вишиваній сорочці, на портреті. То нас у нашій уяві був справжній батько. Ми любили Леніна, ми любили Сталіна. Ми любили всіх. Ми розуміли, не вони винуватці в тому, що ми голодні, а винуваті ховрашки, винуваті наші батьки, у кого був куркуль, у кого пізніше зробили ворогом народу. І отак ми жили. Перший, другий клас і третій вчив один учитель, бо ходило у клас двоє, троє, п'ятеро, десятеро діток, останні не могли. Ну і голод, здається, закінчився. Переїжджаємо ми на шахту, знову з села повертаємось в Єнакієві той. Там тато пішов працювати на шахту, мама поки ніде не працювала. Ви знаєте, почали наїдатися хліба. Приносив тато вже справжнього хліба із шахти, вже не голод, здається, минув, наче вже й полегшало. Живемо, як живемо, у одній двокімнатній квартирці, такі маленькі квартирки. Ми жили дві сім'ї, чужих людей підселили і наших. Спали всі покотом, слухали інколи на вулиці радіо, говорило, бо ж не було ні приймачів ніяких, нічого. Дякували уряду і партії за те, що ми так щасливо живемо. Маємо таке щасливе дитинство. Вже я поступила і в комсомол, вже і восьмий клас закінчую. Здається ж, уже жить і поживати би.
Але, бачите, всі знаєте, і я особисто відчула, коли мені виповнилось 15 з половиною років, я закінчила вже 8 класів, почалася Велика Вітчизняна війна.